Друзі, ви лише погляньте, яка крута, стильна фланелева сорочка для дівчинки від популярного бренду Zara. Дивіться, як вона круто виглядає. І хочу звернути вашу увагу на надзвичайне стильне та яскраве поєднання кольорів. Це круто розбавлятиме образ. Покажу зблизька матеріалу. Ось така м'ягасненька фланель, надзвичайно м'яка, приємна на дотик і матеріал якісний, адже в складі 100% бавовни. Маємо ось такі дві накладні кишеньки на грудях. Вони йдуть на ось таких гудзичках. І також довгі зручні рукавчики з манжетиками. Також на гудзиках можна з легкістю так підкотити, і це ще цікавіше розвиватиме образ. Трішечки заокруглений край, і ззаду буквально трішечки подовжений йде сорочка. Її можна носити як самостійно одиницю одягу, а також як верхній шар. Наприклад, накинути у трішки прохолодніший період наверх білої маєчки або футболки, і це круто виглядатиме. Ось такий вигляд сорочка у нас має ззаду. І маємо класичний, такий комфортний колірчик. Спереду у нас та планочка з гудочки. Всередині без ніякої підкладочки іде та сама фланель, тому достатньо тепла буде сорочка і також дуже м'якою та приємною для тіла. Дівчинки, дуже спільна річ, я вважаю, вона має бути в гардеробі у кожного. І не забувайте, щоб вдало обирати розміри, обов'язково заходите на сайт I Love Mommy.com.ua в таблиці реальних замірів. А ми вам бажаємо далих покупок.